Війська Російської Федерації розміщують свої вогневі позиції в тимчасово захоплених містах та селах і навіть у церквах, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Там розповідають, непоодинокими є випадки, коли загарбник використовує цивільну інфраструктуру. Попри увесь цинізм, не зупиняється і облаштовує святині під озброєння та військову техніку. Наші бійці додають у веденні наступальної операції на всіх напрямках окупант значних успіхів висування не мав. Основні зусилля рашистів були зосереджені на закріпленні та утриманні раніше зайнятих рубежів. Російська православна церква в Амстердамі оголосила про розрив із московським патріархатом. Парафія Святого Миколая просить про дозвіл приєднатися до Вселенського Константинопольського патріархату. Це перший випадок розриву церковних зв'язків із Москвою через вторгнення Росії в Україну. Священнослужителі одноголосно підтримали рішення, адже глава Російської православної церкви Кирил не засудив рішення Путіна почати війну, а опонентів називав силами зла. Московський патріархат через своїх священиків по всьому світу нав'язував вірянам вигідну Кремлю ідеологію.